П'ятниця, 7 вечора. Водій мікроавтобуса на вулиці Севастопольській, це район Малого озера на гідропарку, збиває двох людей. Це 16-річні Діана та Влад. 16-річна загинула, хлопця в тяжкому стані доставлено до міської лікарні. Тротуару на вулиці немає. Ось що розповіли нам мешканці будинку, біля якого це сталося. Пряма дорога розганяється до 100 кілометрів. Може, коли 15 душів мився, такий удар. Для мами кажу, вийди, подивися, бо кажу, щось є на вулиці. Спочатку стукнуло, потім тормоза. Водію 39 років. Шановний, знаєте, що сталося? Знаєте, що сталося чи ні? Відповідно до медичного освідування, водій перебував у стані алкогольного сп'яніння, алкотестер показав 2,75 проміле. Чоловіка одразу затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятору тимчасового тримання. 16-річний Влад у реанімації нейрохірургічного відділення міської лікарні. Під дверима чекають батьки, спілкуватись на камеру вони не хочуть і поки що допомоги, крім молитов, кажуть, не потребують. На даний час стан пацієнта важкий, знаходиться на апараті штучної вентиляції легень. Це проводиться для стабілізації пацієнта. Травма так пов'язана з ураженням як і центральної нервової системи, і також органів грудної клітини. Загроза життю залишається. І Влад, і Діана, учні 11 класу обласного ліцею, сьогодні у закладі оголосили жалобу. Директорка Наталія Сосюк розповіла, що ці діти проводили разом багато часу. Діана надзвичайно талановита дівчинка, надзвичайно талановита. І буквально вчора нелюд, я, пробачте, по-іншому не можу сказати, забрав життя цієї дівчинки. Лишився нестанцьований танець, тому що саме із Владом вони готували на осінній бал свій конкурсний танець. Ви розумієте? Ну, це болить. Ну, тут важко говорити і передати ці почуття, ці емоції. Душа просто рветься. Я висловлюю співчуття від цієї ліцейської родини батькам. Господи, мамо і тато, рідні, тримайтеся, будь ласка. Тільки, мабуть, Господь може ваше серце втримати, щоб воно не розірвалося на шмаття. Водій, який на цій вулиці збив дівчину, сам із села Обарів. Це населений пункт неподалік Рівного. А із власних джерел у поліції нам стало відомо, що запобіжний захід йому обиратимуть завтра. Поліція інкримінує йому порушення правил дорожнього руху, що призвело до смерті людини. Це від 3 до 8 років за ґратами. Із 16-річною Діаною теж прощатимуться завтра. Іван Марчук, новини, ЮА Рівне.